16 електронних квитків для пільгової категорії населення сьогодні видала інспекторка відділу грошових виплат Управління праці та соціального захисту Хмельницької міської ради Христина Решовська. Це ваша карточка. Отримав еквиток Олег Шварчевський. Чоловіка третя група інвалідності, каже, має пільги. Олег Шварчевський додає, те, що можна отримати квиток, знав раніше. Документи ще вже цілий рік приймають, то я вже знав. По радіо об'явилось, а сьогодні вирішив вже получити. Такий ж квиток отримала пенсіонерка з Хмельницького Ганна Фоміна. Жінка вважає, з користуванням у неї проблем не буде. Мені каже, зручніше, покажуть, як всім пенсіонерам, тож не то, щоб заходиш і не знаєш. Людина приходить, обов'язково в неї має бути паспорт, що посвідчує особу, ідентифікаційний код і пенсійне посвідчення. Отримати еквиток можна в відділеннях управління праці та соцзахисту та ЦНАПІ з 10 години ранку до 16:00. Обідня перерва з 12 до 13 години, каже головна спеціалістка Марія Моспан. Видача проводиться по Перемоги 10Б, по Шевченка 99, також по Інститутській 18, Прискурівського підпілля 32 і Прискурівський 56. Також можна звернутися в Центр адміністративних послуг за адресою Соборна 16 або Грушевська 86. В Хмельницькому зареєстрованих 65 тисяч пільговиків, розповідає начальник управління праці та соцзахисту Слов'ян Воронецький. Можуть їхати за цим квитком в наших тролейбусах, наших автобусах, наших, ті, які і приватні, які теж є в мікроавтобусах, мікробуси, ці, які нас перевозять. Тому з часом це є безтерміновий, є сьогодні електронний квиток. Директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук каже, на підприємстві 90 тролейбусів, які можуть виходити на маршрути. В усіх встановлені валідатори. Віктор Паламарчук додає, орієнтовно впровадження електронного квитка розпочнуть в кінці серпня, на початку вересня. Ми почнемо працювати в так званому тестовому режимі. Тобто до цього часу вже управління праці соціального захисту пільговика видасть усі картки на право пільгового проїзду. Віктор Паламарчук додає, зазвичай в тролейбусах перевозять близько 60% пасажирів-пільговиків, наразі більше. Як мінімум 70-75% перевозимо пільгового пасажира, і відповідно решту перевозимо платного пасажира, що надзвичайно негативно впливає на фінансовий стан підприємства, тому що відшкодування за пільговий проїзд іде від кількості проданих платних квиточків. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко розповідає, користування еквитком дасть чіткий облік пільгових категорій громадян. Стримує і не дає розвиватися міському транспорту – це невпорядкованість саме пільгових перевезень. Держава приймає закони, перекидає ці видатки на місцеві бюджети, вона відповідно повинна давати субвенції. Субвенції на сьогоднішній день не даються. Андрій Бондаренко додає, на встановлення валідаторів грошей з міського бюджету не брали. Все здійснюється за кошти інвестора і встановлення валідаторів, і випуск карточок. Інвестор буде брати відсоток з продажу квитків і таким чином покривати протягом декількох років свої витрати, які він поніс. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.